Вони мають величезну любов і терпіння та стоять на захисті прав інтересів дітей. 52 педагоги Чернігівського навчально-реабілітаційного центру номер 2 у переддень свого професійного свята вже почули від вихованців слова вдячності і любові, а для вчителів це головне. Юлія Чусіль в цьому році прийняла до себе в клас 9 дітей навчатися за програмою нової української школи. Нові парти й обладнання, корисні і цікаві методики – усе для розвитку особливих діток. Свято своїх наставників вони сприйняли всією душею, каже вчитель початкових класів. Дітки ще приходять, вони не розуміють, що це свято вчителя, але вони чують настрій. І вони кажуть, вітаємо зі святом, і ми пояснюємо, яке це свято, що це свято всіх працівників освіти, і вони вітають вчителів, приходять вранці, цілують і кажуть, я тебе люблю, я тебе вітаю. Традиційно третій рік поспіль свято працівників освіти в особливому навчальному закладі Чернігова зустрічають по-особливому. Запрошують сюди людей, які приймають рішення. Директорка навчально-реабілітаційного центру номер 2 Регіна Гусак каже, великі люди прийшли до маленької школи. Великі ці люди саме за покликанням свого серця, за своїми людськими якостями, які завжди допомагають нашому навчальному закладу. І прийшли вони до маленької школи, яка об'єднала великі серця педагогів. Щирі слова вдячності від керівника закладу, першій шкільній вчительці і вчителям по життю. Серед таких у Регіни Гусак – чернігівський міський голова. Владислава Трошенко завітав до навчально-реабілітаційного центру з великої поваги до святої справи, яку робить весь педагогічний колектив. Такі люди, які віддають себе складнішим дітям, ніж всі інші, вони мають покликання, мабуть, і вони віддають дійсно себе цій непростій роботі. Тому низький вам уклін. Працівникам центру очільник міста вручив подяки, а вихованці закладу – власноруч зроблені сувеніри на пам'ять. Вітаючи зі святом, Владислава Трошенко приємно порадував колектив. Було прийнято рішення на відповідній сесії міської ради щодо підсилення матеріальної бази цього закладу, і після закінчення ремонту в відповідних приміщеннях буде облаштовано це приміщення з сушильними машинами, що значно полегшить поточне життя ваше. Депутати підтримують функціонування центру і добрими словами. Багато хто з них ділилися враженнями, емоціями, власними почуттями до вчителів. Бажали багато приємного. Щоб дійсно ви з радістю йшли на роботу, щоб ви отримали задоволення від того, що ви викладаєте. Я бажаю, щоб ви виховали справжніх олімпійських чемпіонів в паралімпійських видах. 182 дитини виховують у стінах цього навчально-реабілітаційного закладу. Діти особливі в своїх потребах і можливостях. Так, у них є проблеми зі здоров'ям, але те, що вони талановиті, чуйні і відкриті душею, робить їх ще особливішими. Тому місія вчителів у їхньому житті надзвичайно важлива.